Відновлення визначних історичних пам'яток регіону. Під час робочого візиту до Одеси міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко обговорив з головою Одеської обласної державної адміністрації нагальну проблему – аварійний стан деяких об'єктів Акерманської фортеці. Очільник Мінкульту зауважив, що документи на фінансування робіт з резервного фонду вже подано до Кабміну. Передусім гроші витратять на реставраційні роботи найбільш зруйнованих ділянок, а також завершать розкопки, що ведуться на території фортеці. Так само обговорили ті об'єкти, які область подала на реставрацію. Мова йде про філармонію, про музеї західного та східного мистецтва та інші перспективні об'єкти, які є окрасою Одеси і всієї країни, і які вартують того, щоб там розпочалася і цього року, і наступного року продовжилася реставрація. Відзначу, що до першої черги проєкту президента України «Велика реставрація» не увійшло жодного об'єкту з Одеської області. Тоді, за словами Сергія Гриневецького, Одещина подавала декілька об'єктів, у тому числі Воронцовський палац, філармонію, будівлю міської ради та Одеський художній музей – палац Потоцьких. Архітектурні споруди, що подавались згодом, час від часу змінювалися, а до списку, який може привернути увагу великої реставрації до регіону, потрапило лише кілька аварійних будівель.